Дуже дякую також за це запитання і хотів би його прокоментувати як юридичну, так і політичну частину. Я почав би з юридичної частини цього питання. Значить, колишній голова Держфінінспекції, після того, коли він був відсторонений всім складом Кабінету міністрів України для проведення службового розслідування, вийшов з політичними звинуваченнями про начебто розкрадання в уряді 7,5 мільярдів. Я був перший, хто був зацікавлений в тому, щоб Генеральна прокуратура України порушила кримінальне провадження з цього факту, для того, щоб розібратися, це правда чи неправда. Так само, зараз ви задаєте запитання, чи треба, щоб парламент продовжував робочу групу по цьому розслідуванню, і моя відповідь наступна. Продовжуйте. Більше того, маєте питання до мене, я готовий публічно прийти і говорити. А тепер політична частина цієї історії. Політична частина була наступна. Зрозуміло, що він би ніколи не вийшов з пустими звинуваченнями, якщо б він не отримав гарантії свого імунітету. Ви на робочій групі розбирали кожне так зване звинувачення. Всі ці звинувачення стосуються не уряду, не прем'єра, а діяльності державних підприємств за період діяльності Миколи Азарова, і навіть деякі стосуються ще попереднього уряду перед Миколою Азарова з 2006 року. Жодного факту, який ця особа сказала, не підтвердилось. І мене це абсолютно повело до наступної думки. Так це вже колись було. Пам'ятаєте, коли колишній царство небесне глава адміністрації президента звинуватив чинного президента Порошенка в корупції у 2005 році? Жодного факту не було підтверджено. Жодної правди в цьому не було. Але тоді виник політичний конфлікт і політичний скандал, який спровокував потім розпад коаліції, дострокові вибори. Це була також частина плану. Не вдалося і не вдасться. Я готовий свідчити як прем'єр-міністр по будь-якому факту, по будь-якому звинуваченню і по будь-якій справі, яка стосується чи мене персонально, чи уряду. І буду боротися з політичними провокаторами, які заводять в країну в звинувачення про факти корупції, яких не було, які показують виключно на російському телебаченні всі ці заяви так званого відстороненого і зараз звільненого керівника Державної фінансової інспекції і також звертаюсь до органів прокуратури з тим, щоб розслідувати всі факти зловживань керівника Державної фінансової інспекції, які були викладені в цьому коротенькому акті службового розслідування. Треба встановити, хто корупціонер.